Що, збирайся поїхав? Куди? Як куди? Дівчат на тракторі катати. Ні, будь ні. У мене акумулятор. Камон, ти що? Ну, розумієш, я не спав, спати хочу, голова болить. Давай завтра, ні. Та йди ти в сраку. Та все життя проспиш. І до речі, халат мій зніми. Мій тобі не пасує. Так. А що з сосками? А що з сосками? А що хочете з тим робити? Я хочу акуратно взяти аналіз. Звідки? Ну, звідти, з вужика. Юрій Юрійович. Я Ігор Ігорович. Юрій Юрійович, я хочу вам щось нового сказати. А тут всі свої, тут з цієї кімнати не вийде ні одне слово. Та ну.